Як ви знаєте, минулого року відбулися слухання у Гаазі щодо відводу судді пана Ораньє, бо 10 років тому він був причетний до справи щодо ЮКОСа, а також через його знайомство з двома адвокатами, які тоді боролися пліч-опліч разом з ним, і які сьогодні представляють інтереси кримських музеїв. Ми гадаємо, що це компрометує його як головуючого суддю. Проте він оскаржив таке рішення, і суд минулого року визнав, що пан Ораньє був правий, і що суд не вбачає жодних проблем. Ми прийняли таке рішення, проте всередині цього року ми отримали від одного адвоката багато інформації та документів. Вони вказували на те, що суддя Ораньє не говорив усієї правди під час тієї зустрічі. Це змусило нас почуватися дуже незручно, саме тому ми знову порушуємо це питання. Адже ми вважаємо, що не можна мати справу із суддею, який говорить не усю правду. Тож це слухання було повністю присвячене питанню, чи дійсно Ораньє казав усю правду під час засідання минулого року. Ми змогли добре представити нашу справу, проте сталася дивна річ. Одній із суддів на сьогоднішньому засіданні стало зле, тому мали спинитись посеред слухання. Однак ми всі дійшли згоди, що суд ухвалить рішення, виходячи із фактів, що були представлені сьогодні в той час, коли хвора суддя ще була у залі. We all agreed that the court will come up with a judgment on the basis of what has been exchanged today at the time that the ill judge. Так, ми матимемо судове рішення і маємо усі підстави сподіватися, що ми добре представили справу. We have good hopes. We presented the case well, and we'll just have to see.